На часі новини в студії працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю вас. Сьогодні у житлових будинках Хмельницького почнуть вмикати централізоване опалення. Про це повідомив заступник міського голови Анатолій Нестерук. За його словами, протягом 2 днів усі мікрорайони Хмельницького будуть підключені до тепломережі. Ми сьогодні розпочинаємо опальний сезон. І хочу сказати, що хтось його отримає ще до обіду тепло, а хтось в кінці дня. Але ще один день пройде, але ми будинки включимо. Тариф, який був прийнятий в тому році, він так і залишився, там було коригування. 1221 гривня за 1220 вартість одної кілокалорії. Нагадаю, 2 тижні тому опалення вмікнули у лікарнях та дитячих садочках. Нетішин і досі перебуває у зоні смогу, які спричинили торф'яні пожежі на території Острозького району Рівненської області. Про це повідомила начальник відділу з питань цивільного захисту населення Нетішинської міської ради Людмила Вдовінченко. За її словами, через сильне задимлення міста рекомендується дітям та дорослим з легеневими захворюваннями одягати при виході на вулиці зволожену ватно-марливу пов'язку. Для керівників шкіл та дошкільних навчальних закладів обмежити перебування дітей на вулиці, заняття проводити з закритими вікнами, не випускати дітей на фізкультуру. Пожежа на полях в Острозькому районі Рівненщини сталася 17 жовтня. Горить суха трава та торф'яники. 4-й театральний фестиваль «Комора» відбувся у Кам'янці-Подільському. Про це повідомила організаторка фестивалю Галина Коротенко. За її словами, цьогоріч на фест завітали аматорські та професійні колективи з різних міст України – Харкова, Львова, Дніпра, Києва, Чернівців, Кам'янця-Подільського та Хмельницького. Загалом участь у 4-му фестивалі «Комора» взяли 17 колективів. Подробиці у сюжеті Тетяни Ворожцової. Зараз? Пізні ночі? В такий час я можу робити тільки одне. Спати. На сцені актори Хмельницького дитячого театру «Летючий журавель». На фестивалі «Комора» вони представили виставу «Миші люблять сир». Моя роль мені дуже подобається. Мені дуже подобається тут виступати. Тут дуже класна віддача. Діти сміються, посміхаються. Я чувствую цю енергію, що вони реагують на мого персонажа. Мій персонаж також позитивний, так як це комедійна вистава. А це виступ київського театру «Сплеш». Глядачам вони представили виставу англійською мовою. Цьогорічний супер. Все дуже класно організовано на найвищому рівні. Дуже такі позитивні люди навкруги і відчувається така атмосфера театральності. Участь у 4-му театральному фестивалі «Комора» взяли 17 аматорських та професійних колективів з різних міст України. Є багато з наших східних областей, кілька колективів з Харкова, Харківської області, кілька колективів з Дніпра, з Києва. Місто Шостка є представлено, Львівська область, місто Червоноград. Кам'янець-Подільський, власне, Чернівці, Хмельницький. Мета нашого фестивалю – це популяризувати театр в народ. Ми хочемо, щоб театр став ближчим і доступнішим до кожного глядача. Член журі з міста Шостка Світлана Розломова каже, фестиваль відбувся на високому рівні. Такий отримали ми творчий заряд, подивившись таку велику кількість вистав. Дуже багато для нас відкриттів. Цьогорічний фестиваль, він якраз засвідчив оцей рівень зростання і зацікавленості театральним мистецтвом, і, можливо, більш серйозного якогось професійного підходу до аматорських вистав. Також в рамках театрального фестивалю відбувались майстер-класи з акторської майстерності. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр.
Хмельницький спортивний клуб «Сокіл» переміг одеський епіцентр «КА «Авангард» в п'ятому турі чемпіонату України з футзалу в екстралізі. Про це повідомив керівник спортивного клубу «Сокіл» Артем Глас. Рахунок на другій хвилині сутички відкрив капітан хмельничанин Андрій Хамдамов. Далі у ворота суперників вдалося влучити ще 4 рази. З рахунком 5-2 вдома «Сокіл» переміг одеський епіцентр «КА «Авангард». Наступний матч в екстралізі спортивний клуб «Сокіл» зіграє в Івано-Франківську 4 листопада проти «Урагану». 10 листопада хмельничани гратимуть вдома проти чемпіона України Херсонського «Продексіму». Завершився Кубок України з універсального бою серед чоловіків та жінок у Хмельницькому. Про це повідомив заступник керівника обласного осередку Федерації універсального бою України Андрій Чудик. За його словами, участь у них взяли 132 спортсмени з 12 областей та Києва. 4 дні поспіль чоловіки та жінки долали смугу перешкод, стріляли з пневматичної гвинтівки, метали ножі та змагалися у рукопашному бої, каже Андрій Чудик. В кожній області є свої переможці і призери. З Хмельницької області 5 спортсменів зайняли перші місця в своїх вагових категоріях, 6 спортсменів вибороли срібні нагороди. В командному заліку третє місце здобула команда Одеської області, друге місце – команда Чернівецької області і володарями кубку стала команда Хмельницької області. Ми задоволені результатами, тому що ми покладені перед нами завдання, скажімо так, виконали. Тобто ті спортсмени, на які повинні були показати себе з кращої сторони, проявили. Відкрилися нові молоді спортсмени, які вперше приймали участь, наприклад, в складі хмельницької команди. Зарекомендували себе досить непогано. За перше місце змагалися спортсмени з Чернівецької області та Хмельницької, каже заступник керівника обласного осередку Федерації універсального бою України Андрій Чудик. Чернівецька область також розраховувала на перше місце, тобто в нас була запекла боротьба. Якраз за перше-друге місце дві команди боролися. Це була Хмельницька і Чернівецька область. Ми вже кілька років поспіль, можна сказати так, боремося якраз за призові місця з якраз командою Чернівецької області. Вони не задоволені тим, що вони посіли друге місце, а ми задоволені тим, що ми посіли перше, звісно. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Дивіться більше у наступних інформаційних випусках «Поділля Центр».